У нас в лікарню сьогодні, 10 числа, о 7.10, поступила дитина, 17 років, з діагнозом струс головного мозку, опік обличчя. З анамнезу відомо, що десь біля 5.30 на вулиці Зерновій вибухнув кіоск, і дитинка швидкою медичною допомогою доставлена до нас. Стан її середньої важкості. Зараз вона перебуває в нейрохірургічному відділенні. Її глянули наші нейрохірурги, хірурги. Діагноз струс головного мозку, опік другого ступеня, площа десь 1% обличчя.